Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Реформ в Україні відбувається багато. У тому числі реформується і система соціального захисту населення. Сьогодні ми будемо говорити про останню із новацій, так звану монетизацію субсидій. Спробуємо з'ясувати, у чому суть нововведення і що зміниться для українців, тобто для нас з вами. А сьогодні у нашій студії заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації, начальник управління соціальних гарантій і компенсацій загальнообов'язкового державного страхування Таміла Сербульова. Пані Таміло, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання до нашої гості, будь ласка, телефонуйте в студію за номером телефону 47 74 72. Він вже з'явився на ваших екранах. Пані Таміло, запитання до вас. А що таке, власне, ця монетизація? Чому прийнято таке рішення? Прийнято рішення взагалі тому, що монетизація – це виплата пільг та субсидій грошима, скажімо так, живими грошима. На сьогоднішній день ці види допомоги держави громадянам, тобто вони їх не бачать, ці кошти вони не бачать. Вони приходять на їх рахунки в підприємствах-надавачах послуг, і громадяни тільки бачать готівку, в якій прописується, який розмір субсидії і або пільги. А це наше, скажімо, нововведення, чи, можливо, ми наслідуємо досвід інших країн? Ну, це не досвід інших країн, це, ну, скажімо так, вимога МВФ. А, тобто з нас вимагають. Власне, наскільки я знаю, сама програма монетизації передбачає три етапи. Ваш колега з міського департаменту Сергій Бондаренко вчора на брифінгу зазначив, що до першого етапу у місті Миколаєві готові. Власне, я пропоную подивитись сюжет. За ініціативи Міністерства фінансів з 1 січня 2018 року почалося впровадження монетизації субсидій. Мінфін розробив комплексний підхід до реформування системи розрахунків, який складається з трьох етапів. Директор департаменту праці та соціального захисту населення розповів про перший, який вже розпочався. Він заключається в наступному, що монетизація буде осуществляться на уровні жилищно-комунальних організацій, предоставляющих комунальні услуги. Этим этапом предусмотрено ряд изменений к нормативным документам. З початку січня постачальники послуг відкрили спеціальні рахунки в органах казначейства. Мають щомісяця до 14-го числа звітувати Департаменту фінансів та Департаменту праці і соціального захисту про реєстр кожного користувача пільг та субсидій. Этот реєстр є основанням для того, щоб предприятия, организации уже получали, соответственно, монетизацию или, как мы говорим в народе, живые деньги. Не зобов'язані відкривати рахунки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У ОСББ на данный момент дали разъяснение Минфин, что на данный момент они не обязаны открывать сейчас счета в казначействе, а могут пользоваться счетами, которые у них открыты в определенных банках. Поэтому только получают они деньги по квартплате, так как они не являются поставщиками услуги по энергоносителям. А на энергоносители люди будут получать отдельные книжки. Директор департаменту праці та соціального захисту населення наголосив, якщо у містян виникатимуть труднощі у питаннях призначення державної допомоги, вони можуть звернутися до інформаційно-консультативного пункту 1507. Отже, ми почули перший етап – розрахунки по субсидіях на рівні підприємств, які надають послуги. Це, тобто, опалення, вода та газ. Я вірно зрозуміла. Так. Сама процедура як буде проходити? Ну, з 1 січня прийнято наказ Міністерства фінансів України, яким прописано повний порядок розрахунків через органи казначейства для підприємств, які надають послуги. Тобто необхідна умова – це відкриття рахунків в державному казначействі, і підприємство, тобто цим же наказом,
затверджено реєстра, які підприємство повинно заповнювати. Тобто органи соціального захисту населення в цих реєстрах прописують суму нарахованої субсидії, а підприємства-надавачі послуг в реєстрах прописують фактично використану субсидію. Тобто субсидія може бути нарахована 1000 гривень, використала людина, економно споживала, використала там 800 на 800 гривень. Тобто підприємство надає фактично використану пільгу, фактично використану послугу. Сьогодні яка система була взагалі розрахунків? До 1 січня взагалі діяла клірингова система розрахунків. Тобто що це за система? Взагалі живих коштів не було. Це взаєморозрахунки. Тобто держава підприємству зменшувала налоги на ту суму, яку вони показували в протоколах. Протоколи надавались до Нафтогазу для того, щоб пройшли оці взаєморозрахунки. Тобто це все було, скажімо так, на бумазі. На сьогоднішній день це прийнято цей наказ, і відповідно до цього наказу вже підприємство буде отримувати живі кошти. Тобто це не нове. Всі знають, що всі державні допомоги виплачуються особам, які мають на них право на особові рахунки або через поштове відділення. Також такий вид субсидії, як на придбання твердого палива та скрапленого газу, він теж виплачувався в готівковій формі. Тому не виплачували з готівкової форми тільки пільги і субсидії на житлово-комунальні послуги. Тому з 1 січня це є перший етап, скажімо так, великої монетизації, тому що ми знаємо, що в минулому році вже пробний такий, скажімо, етап монетизації вже пройшов. Це стосується тільки тих домогосподарств, які опалювались індивідуальним газо- або електроопаленням. Угу. Тобто люди отримували вже дехто, знає, так, що це таке. Це вже пройшло. Але до цього часу тоді будемо говорити, що ці розрахунки і були непрозорими. Тобто скільки компанія, яка поставляла послуги, вона писала там, витратили стільки-то і оплачувала держава. Ну, в даному випадку, да, підприємство надавало, управління соцзахисту, що стосується пільг, ми робили акти звірок з підприємствами, і по субсидіям ми надавали списки підприємствам, яка субсидія призначена. Вибачте, у нас дзвінок в студію, ми вас слухаємо. Лягіна, 34. Так. Город Ніколаїв. Ткаченко Алла Івановна. Скажите, на каком основании мы платим коммунопредприятию ЖЭС-10 за квартиру, которая приватизирована? И за что мы платим, когда никогда не было никаких ремонтов, не было ничего, ни одной копейки не было потрачено на территорию данного двора? Дом 1884 года, это сооружение. Уже выплачено давным-давно. За что мы платим каждые 3-4 месяца, поднимаются коммунальные услуги за оплату жилища. Объясните, пожалуйста. А, вибачте, ви отримуєте субсидію? Нет. Ви не отримуєте. Ну, в даному випадку, яка оплата може приймати ЖЕК, це утримання будинків і прибудинкової території. А також в деяких ЖЕКах ще є вивезення сміття. На це і людина платить комунальну плату в ЖЕК. Плату, тобто ще раз? Якщо оплата йде, то вона йде за обслуговування прибудинкової території та житлових будинків, угу, і може бути ще і вивезення сміття, якщо вона не винесена в окрему послугу. Добре, дякуємо вам і дякуємо вам за дзвінок. А ми продовжуємо. Тобто сьогодні хто і як буде перевіряти і контролювати цю економію, тобто те, що будуть подавати підприємства? В даному випадку ми кажемо про економію монетизацію, яку так отримали в 17-му році. Підприємства сьогодні, які будуть, це будуть гроші, це тобто не списки. На сьогоднішній день. Так. Тобто в даному випадку ці реєстра, які затверджені наказом Міністерства фінансів, і предполагають ту, скажімо так, звірку,
Тому що в цих реєстрах прописується прізвище, ім'я, по батькові, хто отримує субсидію, його дані і яка сума субсидії йому нарахована за інформацією управління соцзахисту, і яка сума потрачена, використана фактично, це за інформацією вже надавача послуг. Угу. А скільки раніше витрачали, і якщо ми говоримо про економію, можливо, прораховували, який відсоток вдасться зекономити? Ну, в даному випадку проблема в чому була? Проблема була в тому, що людина отримує субсидію, тобто вона бачить свій платіжне доручення, в якому вона бачить розмір субсидії, і деякі місяці вона взагалі не платить. А потім вона платить за місяць, за два, за три. Тому в даному випадку йшла трохи, скажімо так, ну, неправильна бухгалтерія, тому що підприємство показувало не фактично, скільки людина спожила, а вони ставили прогнози по тарифам. Тобто в даному випадку на сьогоднішній день вже це буде, скажімо так, ліквідовано, і в цьому реєстрі підприємство-надавач послуг буде вказувати фактично, скільки людина спожила послуги в даному місяці. У нас знову дзвінок, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, у мене був такий питання. Чому от було спершу 10 кубів, потім 7 кубів, зараз 5 кубів? Вот на этот год, то есть, ну, на этот отопительный сезон 5 кубов всего дали на, ну, нормативные. Это же недостаточно. Вот я инвалид первой группы, мне приходится, у меня пенсия 1450 гривен, а я плачу 600 гривен за отопление, только за газ. И то я минималка, то есть минимум, у меня в доме где-то 16 градусов 15 тепла. Ну, в даному випадку всі ці нормативи, по яким розраховуються і пільги, і субсидії, вона затверджена постановою Кабінету міністрів України 409. Тому, да, дійсно, з початку опалювального періоду була зменшена норма на отримання газопостачання. І також з 1 січня була переглянута норма на електропостачання. Тому це затверджується на рівні Міністерства Кабінету міністрів України. Дякую. Дякую вам за дзвінок. Давайте повернемось. Якщо раніше там була якась похибка, організації подавали одну суму, ви вираховували іншу, хто сьогодні буде перевіряти і контролювати? Чи все сьогодні буде сходитись до копійки? Знову ж по підприємствам. Ну, в даному випадку перевірка буде проходити на рівні Міністерства фінансів. Це передусматрює в даному випадку другий етап цієї монетизації. Тобто, якщо ми перейдемо до другого етапу, то на другому етапі це створення реєстру отримувачів субсидій і реєстру, який буде оновлюватись, це буде реєстр субсидіантів домогосподарств. Що це таке? Це загальний реєстр всіх, хто, всіх домогосподарств, які отримують субсидію на сьогоднішній день. І для того, щоб Міністерство фінансів мало змогу провести верифікацію, тобто перевірку доходів громадян, з яких, які вони надають для призначення пільг та субсидій. В даному випадку ми знаємо, що з минулого року вже всі державні допомоги, всі допомоги держави, які виплачуються в готівковій формі, вони проходять верифікацію, тобто вони перевіряються. Так. Угу. Тепер ці ж види допомог, як житлова субсидія і пільги, теж буде проходити верифікацію, тому що кошти будуть йти до людини. І в даному випадку буде вже зменшено ті ризики, якщо людина або приховує, завідомо приховує свої доходи, або десь просто помилилась, коли заповнювала декларацію. Скільки часу потрібно на перевірки? Кожна виплата, тобто кожного місяця, коли управління соціального захисту населення надають до державного казначейства платіжні доручення, вони з цими дорученнями надають списки, які пройшли, скажімо так, закодовані. Ці списки йдуть на Міністерство фінансів для перевірки. Для перевірки. А що стосовно ОСББ, як розрахунки будуть з тією юридичною особою проводитись?
Ну, в даному випадку... Тому що там були запитання, незрозумілості і... Так. Є такі незручності з 1 січня цього року, тому що відповідно до цього наказу Мінфіна необхідно відкрити особові рахунки в органах державного казначейства для того, щоб підприємство змогло отримати ці грошові кошти. В цих ОСББ є, скажімо так, незручності в тому, що вони не можуть відкрити особові рахунки в казначействі. Тому прийнято рішення, що з квітня місяця будуть внесені зміни до законодавства в плані того, що буде знята така послуга, як утримання будинків і прибудинкових територій, а буде введена послуга квартирна плата, тобто утримання цих многоквартирних будинків. І в даному випадку, ну, є такий вихід, що на самих жителів цих ОСББ буде відкрити особові рахунки і буде перераховано їм кошти, а вони вже будуть їх оплачувати. Це стосується... Тобто вони будуть свої списки складати людей, які... Списки людей, які мають право на субсидії, їм буде надавати соціальний захист. Тобто людина, щоб отримати право на отримання субсидій, вона звертається до управління соціального захисту. І соціальний захист буде робити і перерахунки, і надавати списки цим ОСББ. Тільки в даному випадку, що це стосується тільки квартплати. В даному випадку за квартирну плату люди будуть сплачувати самі. Це поки що планується зробити з квітня місяця. Зрозуміло. Але, на жаль, ми сьогодні стикнулися з тим, що і поцікавились у наших земляків, чи знають вони, що таке монетизація. І давайте подивимося, адже це їх чекає у цьому році. Я правильно розумію. Ну, давайте подивимося. Не знаю. Нам приходять платежки, то що пишуть, то ми. Ну, там указується субсидія. Я цього не слышала. Мені ця субсидія не цікавить. Я знаю, що вони все одно не дають його. Зачем воно мені треба? Ні. Я туди не вникаю. Это самое правильное решение, потому что, учитывая то, как, например, по своему опыту, я знаю, что ходишь и смотришь счета, а потом, когда идешь, там такая неразбериха, и потом вот эти вот то, что как бы моя экономия, она просто сама по себе как-то уходит, непонятно куда. Если это было отопление, они дали только на отопление, дали на это субсидии. И еще там посчитать вот на сегодняшний день примерно вот так, кто состав семьи, сколько людей работает, должно нести доходы. А если человек не работает, если его вообще-то на бюджет труда не берут, дальше что, где взять справку? Они прекрасно знают, это люди, что все равно сейчас работают нелегально, это раз. И больше процент людей даже еще не работает, правильно? Ну да. А где взять эту справку? Это бесполезно, потому что я вообще городской житель, а живу на хуторе. И у меня там 25 соток земли, поэтому мне не положено, так как у меня есть однокомнатная квартира и есть там маленький домик и участок. В этом месяце уже нам субсидии уменьшили намного, уменьшили уже. Уже она у меня стала где-то на гривен 200 меньше. Вот. И на воду написано вообще без учета субсидии. Так что, что уже можно думать, хорошо это или плохо? Для нас это плохо, мы мало позарабатываем, у меня маленькая пенсия. Мы и так экономим, будь здоров. На нашей пенсии далеко не разгонишься. Ну, будут деньги выдавать на руки, потом будешь это расплачиваться. А вот я вот сейчас не знаю, что это субсидии не дали за январь. Ну, наверное, намерения будут хорошие, а как все на самом деле произойдет, никто не знает. Я так думаю. Мы не зависим от государства. Здорово, это как? Мы дауншифтеры. Так. Мы живем там, далеко. Мне кажется, это невыгодно, потому что люди могут не платить просто-напросто. Они деньги возьмут себе и дальше что? Попробуй доказать, что кто-то что-то заплатил. Так вот, если тут уже идешь по этому субсидии, то оно, мне кажется, нормально. Там, если экономия какая-то, то они там, допустим, выдают какую-то сумму денег вот за газ, допустим. Какой-то копеек они сегодня даст, завтра даст, еще такие проблемы, что мало не покажется. Вот, допустим, мне дали
800 гривень субсидій, а я плачу 1600. От половину я оплачую цими субсидіями. Ну, а як буде далі, це ж побачимо, що це за монетизація, або що воно таке. Ну, вроді як будуть перечислять або на пенсію, або як приносить додому. Пані Тиміло, тож як воно буде для людей і чого чекати? Ну, в даному випадку третій етап – це вже буде, скажімо так, для людей. Тобто розмір субсидії буде перераховуватись на їх особові рахунки або в Ощадбанки, чи в будь-якому банку, де людина відкриє особовий рахунок, або через поштове відділення. В коментарях тут багато було сказано в плані того, що заберуть кошти. Ні, ці кошти будуть на рахунку. І якщо людина буде економно споживати, то вона витрачить з цієї, ну, з цього розміру субсидій ту суму, яку вона спожила, інша сума залишається на її рахунку. Тобто в даному випадку вона може її витратити на якісь утеплення, скажімо так, свого будинку. Тобто це буде у кожного свій рахунок в банку? Так. Витрати тільки на утеплення, чи можливо накопичення на оплату інших там енергоносіїв? Чи можливо вона може їх зняти і витратити там на ліки, на продукти? Ну, в даному випадку не стоїть питання, що вона повинна їх витратити тільки на енергозбереження. Тобто в даному випадку кошти перераховуються на особові рахунки самих субсидіантів, і вони їх витрачають. Але вони повинні сплачувати за послуги, комунальні послуги. Скільки будуть оплачувати? Вони повинні оплачувати тепер 100% комунальні послуги. Але розмір субсидії буде нарахований на їх особовий рахунок. Тобто на сьогоднішній день вони сплачують з урахуванням за мінусом субсидії, на потім, коли вступить вже третій етап, то вони повинні платити суму, повну суму за комунальні послуги, но... Скільки нам відшкодують? Ми платимо... Розмір субсидії. Розмір субсидії. Так. Тобто, давайте розберемося. Ми платимо за електроенергію. В місяць у нас виходить, наприклад, 200 гривень. Скільки відшкодують? Ну, от в даному випадку жінка в інтерв'ю казала, що вона, їй нарахована 1600, вона платить, так, а субсидії у неї 800. От 800 гривень в неї буде на рахунку, і вона повинна заплатити 1600. Але 800 гривень буде живими коштами в неї на рахунку. Це вже до того, як будуть оплачувати, тому що ми також чули, що людина отримає ці кошти, витратить і не заплатить ні за електроенергію, ні за газ. Ну, вибачте, людина отримує від держави допомогу. Чи різницю допомогу, тільки їй на рахунок перерахують різницю? Їй перерахують розмір субсидії. Розмір субсидії. Так. Тобто... А вона вже повинна заплатити фактично використану послугу з урахуванням субсидій. Зрозуміло. А скільки, до речі, в області тих, хто отримує субсидії? На 1 січня 2018 року в області призначено субсидію 252 тисячам домогосподарств. І скільки коштів надійшло в область? Я хочу сказати, для порівняння, в 2014 році в області була призначена субсидія на житлово-комунальні послуги 12 тисячам домогосподарств. Тобто в 21 раз збільшилась кількість домогосподарств, які отримують субсидію. За минулий рік. Так. І це субсидія на житлово-комунальні послуги, є ще субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу. На 1 січня 2018 року призначено субсидії більше 34 тисячам домогосподарств. У 2014 році їх було 8. Угу. І що стосується коштів, то за 2018 рік Миколаївська область на відшкодування за житлово-комунальні послуги, їй було доведено ліміти 1 407 000 000. Це тільки на житлово-комунальні послуги. Ця сума у 2018-му збільшиться?
Так, ця сума збільшиться. Так. Зрозуміло. До речі, сума озвучують 135 гривень відшкодування електроенергії і 700 гривень за газ. Це той перший, скажімо так, етап монетизації, який відбувся в 2017 році, коли на рахунках людей, які мали індивідуальне опалення газове або електроопалення, і економно споживали, і в них залишились невикористані кошти субсидії. І по спискам підприємств-надавачів послуг, які вони повинні були надати до 1 червня органам соціального захисту населення, люди повинні були до 1 вересня надати заяву і з відкритими особовими рахунками. І управління соцзахисту перераховували їм невикористані кошти, що складали економію 100 кубічних метрів газу і 150 кВт-годин електроенергії. Це і є оці 700 і десь близько 100. Зрозуміло. А тверде паливо, як буде розраховуватись ці виплати монетизація, власне? Тверде житлова субсидія і пільги на тверде паливо і скраплений газ, вони вже виплачуються в готівковій формі. Тобто вони не підлягають під монетизацію на сьогоднішній день. Вони вже виплачуються, вони взагалі виплачувались в готівковій формі. Вони виплачуються один раз на рік по заяві. До речі, почався, хочу звернутися до всіх, хто має право на житлові субсидії, на тверде паливо та скраплений газ, писати необхідно, подавати до органів соціального захисту населення для того, щоб отримати субсидію в 2018 році. А як розраховувалась вона? Це скільки в мене квадратних метрів? Чи яка в мене, який в мене дохід? Субсидія розраховується від доходу на тверде паливо. І також кожного року затверджується ціна на одну тонну вугілля і на один балон газу. З нього і розраховуються і пільги, і субсидії. Зрозуміло. До речі, у нас дзвінок, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Ми вас Добрий не... вечір. Доброго вечора. От, Николаєва, скажіть, пожалуйста, вот назначена субсидия, к примеру, 500 гривен на отопление. Вот. Если добавить еще субсидию, ту, которую я должна, обязана заплатить, обязательный платеж, вот, а выставлен счет за оплату намного больше. Вот это вот разница. Я должна доплатить ее? Разница выставлена... Вот. Есть, выставляет предприятие вам больше? Да, выставлен счет предприятия выставлен больше, чем сумма субсидий плюс обязательный платеж. Це, тобто, мабуть, те, що ми говорили, орієнтовно наперед розраховуються. Ну, в даному випадку опалення не розраховується орієнтовно в середньому. Тобто, в даному випадку, якщо призначена субсидія і підприємство бачить, що це субсидіант, воно виставляє суму використаної послуги. У такому випадку що робити людині, куди звертатись, як вирішити? Ну, в даному випадку, щоб зрозуміти, потрібно звертатись до управління соціального захисту населення і з розрахунковою платіжною відомістю. І тоді управління надасть роз'яснення. Дякуємо вам за дзвінок, пані Таміло. А запитання одразу ж, чи людині ви говорили, що потрібно на тверде паливо, щоб отримати субсидію, треба писати заяву. Чи потрібно людям писати якісь заяви, аби відбулася ця монетизація, тобто отримати кошти на рахунок? В даному випадку, коли буде вже пройдений другий етап, то управління соцзахисту повинні будуть сповістити отримувачів субсидій, вони повинні будуть надати органам соціального захисту населення особові рахунки, на які будуть перераховуватися оці кошти субсидій, тобто монетизація. Час впливає, на жаль, і коли почнуть повертати зекономлені гроші? Планується взагалі зекономлені кошти, які повертались в минулому році. Вони плануються в постанові прописано, що це не разова, скажімо так, акція. Тому в цьому році ми теж будемо по спискам підприємств повертати залишки на рахунках споживачів. І в даному випадку,
коли почнеться третій етап, тоді люди почнуть отримувати монетизацію на свої особові рахунки, які вони будуть відкриті в банках або на поштовому відділенні. Дякую вам, що завітали до нас. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були ці півгодини з нами. Бажаю вам, нам усім, гарного вечора. І нехай усі реформи будуть на користь людям. Хай щастить. До побачення.